День фізичної культури і спорту на Сумщині відзначили нагородженням спортсменів, тренерів, директорів спортивних шкіл, спортивних діячів області та всіх тих, хто своєю працею роблять вагомі внески у розвиток спорту. Розпочали захід із хвилини мовчання, вшанували спортсменів та тренерів, які віддали своє життя у боях за територіальну цілісність України. Голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький привітав спортсменів зі святом і зазначив, що фізична культура і спорт – це важливі напрямки розвитку суспільства, та подякував спортсменам і тренерам за роботу і високі досягнення. Не дивлячись ні на що, не дивлячись на військові події, які відбуваються у нас в Україні, не дивлячись на те, що область була частково окупованою і захопленою російськими загарбниками, ми ніколи не забували про важливу галузь і важливість спорту в нашому житті, і вдавалося, спільно об'єднавши зусилля і шкіл, і тренерів, і правоохоронців, і військових, і відправляти наших спортсменів на міжнародні змагання за кордон, коли ще тут були російські війська. І відразу, коли Сумщина була звільнена, ми, на щастя, змогли повернутися до відновлення роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Дякую всім нашим спортивним функціонерам, всім працівникам галузі за те, що ми зберегли тренерський склад, за те, що ми зберегли наших спортсменів, відновили тренування, відновили змагання. За вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко нагородив тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл та президента Сумської міської федерації кікбоксингу ВАКО цінними подарунками і побажав цілеспрямованості та наснаги спортсменам у майбутніх змаганнях. Наш час, от я дивлюся на вас, я просто завідую вам. Своє время я теж займався спортом і знаю, що там багато займалися. І мені приємно общатися з вами. У вас є, як говориться, стремління, у вас є стремління к побідам, а побіжда сильніший. Да? І от ви герої, розумієте, ви прославляєте Сумщину. Дивлячись на те, що йде обстріл і все, а в нас в області проводяться змагання, да, і по конному спорту, і по другим видам спорту. Так що от я бажаю вам всім, тренерам, вам усім, всім здоров'я, удачі, миру і всім нам перемоги. Анна Гейко у свої 18 років вже майстер спорту з карате. Розповідає, як розпочала свій 13-річний шлях у спорті та ділиться своїми спортивними здобутками. В першому класі, коли мені було 6 років, до мене прийшла у клас мій перший тренер, сказала, що вона набирає групу дітей. Ось, і мені стало це цікаво. Я вирішила спробувати. Я взяла свою найкращу подругу за руку, ми пішли разом, але їй не сподобалося. Я вже 13 рік займаюся. Я є членом національної збірної України, тому я їздила на чемпіонат Європи, чемпіонат України, прем'єр-ліги юнацькі. Зараз за тиждень я їду на дорослу серію А в Турцію. Привітав спортсменів із професійним святом начальник управління молоді та спорту Сумської обласної державної адміністрації Євген Погодня і нагородив тренерів за відданість справі та підготовку спортсменів високого класу. Хочу вас привітати сьогодні з вашим професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, подальших вдалих виступів. І хочу вам подякувати за вашу тяжку працю, за те, що ви кожного дня роботи не покладає ні рук, ні ног, як кажуть, працюєте 24 години в сутки. Зі свого боку, хочу вам, гарантую вам продовжувати спілкуватися за всіми спортсменами разом з керівництвом області. З 9 вересня командування оперативно-тактичного угрупування Суми надало дозвіл на ввімкнення вуличного освітлення в місті. За словами міського голови Олександра Лисенка, світло на вулицях горітиме з настанням темної доби до початку комендантської години, за винятком періодів повітряних тривог. Разом з тим, зважаючи на дію воєнного стану, освітлення буде не в довоєнних обсягах. Сьогодні можу констатувати той факт, що після вже вивчення ситуації, відповідних порад і нарад,
ми разом з військовими це проводили. Від ОТУ Суми, ми оперативно-технічне групування Суми, ми отримали не просто погодження, а ми отримали вже рекомендацію включити освітлення з врахуванням всіх заходів світомаскування. Тобто, дійсно, ми будемо включати освітлення, це буде з 9.09, і це буде зроблено вже за рекомендацією військових, але освітлення буде включене не на всій території, а з урахуванням тих рекомендацій, які надані сьогодні нашими військовим командуванням. День фізичної культури і спорту в Сумах відзначають не тільки як свято спортивних досягнень, а також як шану та вдячність спортсменам, тренерам, керівникам, які з перших днів війни, не вагаючись, стали до лав ЗСУ, територіальної оборони і волонтерських організацій. Тим, хто, залишивши спорт на невизначений термін, пішов боронити свою країну, родину та дім від агресора. Урочистий захід, який пройшов у молодіжному центрі «Романтика», розпочався з хвилини мовчання за полеглими у війні спортсменами. Сумчани завжди будуть їх пам'ятати. Це Олександр Кулик, Бондаренко Денис та Олександр Одинцов. Ми перш за все дякуємо нашим колегам, спортсменам, тренерам, які перші стали боронити наше місто, нашу Україну. Є ті, які загиблі. Ми сьогодні вшановували їхню пам'ять і сподіваємося, що за підтримки наших всіх сумчан це будуть почесні громадяни міста Суми. Ми обов'язково назвемо їхніми прізвищами і іменами дитячо-юнацькі спортивні школи, щоб вони, як діти, брали приклад. Фізична культура – це невід'ємна частина життя кожної людини. І навіть зараз для нашої держави розвиток спорту є важливим пріоритетним завданням. Заступник міського голови Віра Мотричко привітала спортсменів та вручила почесні грамоти міського голови і цінні подарунки заслуженим діячам спорту. За їх вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури та спорту, високий професіоналізм, відданість справі та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Персональну премію Сумської міської ради отримали кращі тренери міста, вихованці яких представляють Суми на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І досягли високих спортивних результатів. Міські депутати вручили сертифікати на отримання стипендії Сумської міської ради. Я хочу відмітити всіх тренерів взагалі і сказати так, це спорт у нас – це сила, мотивація, здорова, потужна нація. Я дякую вам за те, що ви виховуєте наших дітей, за те, що ви виховували нас, бо коли ти в спорті, у тебе завжди гарний настрій, у тебе є людина, яка тебе мотивує, і тобі завжди є куди йти. Дуже низький вам уклін, здоров'я вам, успіхів і високих перемог. За високі досягнення в спорті на всеукраїнських та міжнародних аренах нагороди отримали майстри спорту України Єлизавета Дідоренко та Валерій Сонних. А за сприяння в роботі та всебічну допомогу галузі фізичної культури та спорту Сумської міської територіальної громади, волонтерську діяльність, спрямовану підтримку ЗСУ, нагородили колективи спортивних клубів «Бітон», «Балу», Федерації футболу міста Суми та громадської організації «Race Project». Кубки за всебічну допомогу та підтримку спорту у своїх вищих навчальних закладах отримали ректори СумДУ, СНАУ та педагогічного університетів. Я маю змогу представляти свою країну на світовій та європейській арені. І я граю за свою країну і відчуваю тим, що я зараз допомагаю нашим воїнам, моєму тату, бо він у мене воїн. І за всю нашу країну я виступаю і борюся за те, щоб отримати перемогу, щоб всі дізналися, як українці сильна нація. Начальник відділу фізичної культури та спорту Сумської міської ради Єлизавета Обравіт вручила спортсменам посвідчення майстра спорту України. Завдяки українським спортсменам і їх високим досягненням прапор нашої держави піднімається у різних країнах світу,
показуючи, що українці – велична нація нескорених та непереможних людей. З першого дня дуже велика кількість спортсменів взяли до рук зброю, поповнили лави територіальної оборони і добровільчих формувань, адже вони просто продемонстрували зайвий раз, що вони дійсно і сильні духом, і сильні фізично, і готові захищати честь України не лише на спортивній арені, але й у реальному житті, щоб наш прапор «Моя Рівна» весь білий світ. Увага міської влади, депутатського корпусу до підтримки і розвитку фізичної культури і спорту в Сумах, наявність тренерського резерву говорить про те, що спорт у сумській територіальній громаді буде розвиватись. І святкувати ми планували не так, День фізичної культури. Ми обов'язково його будемо святкувати так, як ми його планували. На відбудованому стадіоні «Авангард» з урочистостями, коли ми отримаємо всі нашу перемогу. Представники спортивної спільноти «Сум» входять до збірних команд України в багатьох видах спорту, а в деяких саме сумчани складають основу збірних. Наші спортсмени не раз отримували перемоги на різних міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи та світу. Саме завдяки їм світ вірить в Україну, вірить в нашу перемогу.